Всім привіт! Сьогодні розпаковуємо кухонний комбайн торгової марки Philips від інтернет-магазину «Розетка». Доставили все вчасно, на протязі 2 днів. Комбайн має дуже багато насадок. Тут є блендер, є подрібнювач млинок, є 5 насадок до диска, 2 тертки дрібна і крупніша, 2 шинковки груба і тонка, а також насадка до деренів. Є диск для приготування емульсій, ніж і насадка для тіст. Всі зйомні деталі можна мити в посудомийній машині. Мотор компактний, блискучий, гарно виглядає, має потужність 750 Вт. Спереду є перемикач швидкостей, всього їх є 2, а також імпульсний режим. Шнур можна помістити всередину корпуса комбайна, що досить зручно і дозволяє регулювати його довжину. Ще в блендері є маленький стаканчик міри на 50 мл, а штовхач кришки комбайна також виготовлений в вигляді стаканчика мірного на 200 мл. Є в чаші комбайна 1,5 літра, ну трошки маловато є. Було б добре хоча б 2, ну але достатньо. Об'єм блендера 1 літр. Кришка прогумована і запобігає витіканню рідини. Ніж зйомний і він один як для блендера, так і для мене. Стосовно інструкції, позначено насадки, об'єм, який можна завантажити, і час обробки. Сама інструкція є незручна, вона в вигляді одної з листка, потрібно розгортати. Ну, незручно кожного разу дивитися, розгортати це все. Даним блендером я задоволений, дякую Розетці за швидку доставку, за гарну ціну. Посилання на даний товар ставлю під відео, всім дякую за увагу, до зустрічі!